Російські військові використовують новий безпілотник, який автономно ідентифікує цілі. Про таке повідомляє Інститут вивчення війни. Новий безпілотник «Камікадзе» нібито має систему автоматичного наведення, яка може розрізняти типи цілей і підвищувати шанси успішного удару. «Ізділія 53» – так називається безпілотник. Поки не використовують його широко, але військові випробовують ці дрони для масових синхронізованих ройових так званих ударів.